Діти збираються в холі одного з кінотеатрів міста. Там на них вже чекають яскраві рюкзаки, наповнені канцелярським приладдям. Отримують необхідні в навчанні речі учні 2-11 класів. Свій рюкзак тепер є і в майбутньої першокласниці Аліси. Дівчинка наголошує, дуже хоче до школи, оскільки вже зараз добре знає, навіщо туди потрібно ходити. Щоб вчитися і розвивати ум. Чому хочеш там навчитися? Рисувати, писати, математикою. Вивчатися англійською. Полюбляєш малювати, так? Да. А що полюбляєш найбільше малювати? Більше всього якісь людей. А Тимофій навчатиметься в 4 класі. Хлопчик розповідає, дуже задоволений подарунками, бо всі вони знадобляться у навчанні. Найбільше Тимофію подобається малювати, зокрема, зображувати популярних супергероїв, наприклад, людину-павука. А от улюблений предмет у школі – інформатика. Дуже легко робити і все дуже інтересно. Так. Робимо різні цікаві. Робимо там, наприклад, треба нарисувати квадратиком любої тварини, треба зробити персонажа, щоб він міг щось там робити. І треба зробити, щоб він, наприклад, там дивиться фільм. Ще треба буде там писати, щоб він ще міг там говорити, що, наприклад, там сказати, це ж я. З рюкзаками допоміг ЮНІСЕФ, а набори канцелярського приладдя придбані в рамках міської програми «Діти Запоріжжя» за кошти міської скарбниці. Нині підтримку до школи надають дітям з родин, які опинилися в складних життєвих обставинах і перебувають на обліку в міській службі у справах дітей. Сьогодні у нас традиційний рейд урок. Ми завжди його розпочинаємо до 1 вересня. Служба у справах дітей має на обліку 627 дітей. Шкільного віку у нас 300. Для дітей придбали таку кольорову, яскраву канцелярію для того, щоб все-таки якось їх привлечь до навчання і зробити їм гарний настрій. Сьогодні ми плануємо 200 дітей зустріти тут. Всього 228. Першачки вже були на 1 червня, ми вже видали ці рюкзаки. Зараз чекаємо на дітей з 2 по 11 клас. Цікава програма чекала на дітей у залі, а ще один з творчих колективів міста провів із школярами руханку. Ви будете навчатися українською мовою, а це саме головне, тому що ви наше майбутнє. Ви те, що зараз закладаємо ми дорослі, для того, щоб ви виросли, були справжніми патріотами, для того, щоб ви могли прославляти наше Запоріжжя, ви повинні прославляти нашу Україну, тому що ми унікальні, українці унікальні. Я хочу привітати вас, побажати вам, щоб ваші навчання, ваші знання були легкі, не дивлячись ні на які умови складні, які зараз у нашому прифронтовому місті. А наприкінці заходу діти переглянули мультфільм. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.